Перше, друге та десерти. У Дніпрі зірки кулінарного шоу готують до 1000 порцій обідів для бійців і переселенців. Продукти для приготування шукають разом із волонтерами, а працюють без вихідних. Як їм це вдається і чим тішать українців, наші журналісти розкажуть. На кухні усе кипить, шкварчить та ріжеться. Одні тут готують кашу. Стараємося зробити дуже смачно. Варіантів продуктів, все, що є, все готове. Дехто робить суп із сочевицею. Додаємо різноманітні приправи та спеції, вершкове масло. І найголовніше – це любов до страви, щоб це було смачно. Тоді, як в іншому кутку, на шматочки рубають м'ясо. На день у такий спосіб м'яса обробляють до 80 кілограмів. З нього готують щось на кшталт тушонки, каже кухар Іван. Продукти для неї так само, як і для інших страв, кулінари шукають самі. По знайомству, хтось десь щось допоможе. І ось такими путями ми почали виходити, да, на поставщиків там, м'яса, які там, раз в тиждень можуть привозити. Там. Хтось ще чимось допоможе. Допомагають на кухні і волонтери. Це жителі Дніпра та переселенці. Вони на заготовках. Приходимо, коли можемо. І скільки часу треба. Тут професіоналів нема. Приходимо, тому що треба нашим воїнам, треба нашим дітям, нашим любим жінкам, чоловікам, солдатам і всім-всім. Як пакують обіди, нам показує пані Тетяна. Вона відповідальна за видачу готових страв. Розповідає, наскільки важливий цей етап. Тут дуже важливо не просчитатися, не ошибитися, проконтролювати, щоб правильно насипали по грамовку того ж самого першого, того ж самого другого і в кінцевому ітогі, щоб кожен, хто к нам приїжджає, отримав свій заказ. Таку роботу на кухні організував шеф-кухар Леонід Малюга. До початку російського вторгнення він збирався відкривати свій ресторан. Та коли плани змінила війна, вирішив допомагати українцям. І попри все, готувати. У кожного з'явилось відчуття, бажання, що він потрібен, він має щось зробити. Ми щодня сюди приходимо, зранку і до пізньої ночі, ну скільки потрібно, стільки ми тут знаходимося, тому що, ну які можуть бути вихідні, якщо люди, які боронять або постраждали від війни, ну вони набагато більше віддають енергії, набагато більше зусиль, тому це мінімум, що ми можемо робити. І робитимуть свою справу, кажуть кухарі, до перемоги України, а вона, переконані, точно буде незабаром. Аліна Шевченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».